Таємниці української незалежності. Кардинальні зміни в моєму особистому житті і світоглядні зміни, вони сталися в момент Чорнобильської аварії. Чорнобильська аварія, вона зачепила всіх, і особливо, хто мешкав неподалік від цієї станції, зокрема киян, і вона торкнулася моєї родини безпосередньо. Я побрався у 1985 році, і на початку травня, це 11 травня так сталося, народилася моя доня у 1986 році. А буквально перед тим, як вона побачила цей світ, сталася та чорнобильська біда, і ми стикнулися з велетенською проблемою. Ми залишалися тут у Києві і вже покладалися на долю. Так, ми не володіли повною інформацією, але як люди, які дотичні до інформації і мали змогу зіставляти певні факти, то зрозуміли річ, здогадувалися, що там, на Чорнобилі, коїться велика біда і що нам розказують не всю правду. Коли Чорнобиль гахнув, багато що, як то кажуть, в голові перевернулося, і я на світ подивився інакше. І в нас відбувалися зміни на радіо в тому числі. І от одна зміна, вона була дуже радикальною, кардинальною, як завгодно це можна назвати. От ми готували щоденні інформаційні програми і в ефір коливали, як то кажуть, своїми частотами атмосферу всього світу, доносячи інформацію про життя в Україні і до Сполучених Штатів, і до Канади, і до Австралії, і на Європу. Ну, на весь світ подавали цю інформацію. І ми, коли готували цю програму, головний редактор її вислухав, а потім, значить, давав нам вказівку, і ми спускалися на перший поверх, і там була кімнатка, і там сидів цензор. Цензор читав цю програму, ставив штампик, розпис відставив, підпис такий, і, виявляється, то вже був остаточний дозвіл для того, щоб ми виходили в ефір, ми йшли в студію, начитували ті тексти і так далі. Валерій Юрійович Калінько, наш головний редактор, ми кажемо, ну і тепер зараз ми підемо до цензора, і він штампик поставить, а треба якось поспішати, що брак часу було і так далі. А він посміхнувся і каже: хлопці, вже ніякого цензора не треба. Ніхто не буде цензурувати ці програми. Це було десь приблизно у 89-му році. Воно не сталося одномоментно. Але особливість тієї ситуації полягала якраз у тому, що всі ці позитивні зрушення, вони йшли напливом, вони посилювалися, вони перебували в активній фазі. Не було такого, що от сьогодні позитив йде, а потім назад відкочуємось. Ні. От якась поступальність була оцей демократизації і зміна світогляду. Але я знаю багато людей, які дійсно були в ті часи комуністами, але вони виявилися демократично налаштованими людьми. Більше того, є серед тих людей і такі, які потім йшли уже навіть за радикалізованою частиною навіть руху. Бо ми знаємо, що серед рухівців були і більш помірковані, і центристи, і які йшли далі там за Чорноволом і так далі. Так от серед комуністів теж виявилися люди, які стояли на позиціях того ж В'ячеслава Чорноволова. Потреба була в тому, що мав бути час, повинні бути відбутися якісь такі дії. Вони мали підштовхнути людей от до такого бачення. А В'ячеслав Чорновіл це бачив ще тоді. І не кожен міг йому повірити. Для багатьох це виявилося занадто радикалізованими такими поглядами. І не всі пішли за В'ячеславом Чорновілом. За часів Другої світової війни мого діда, це батька по маминій лінії, розстріляли німці. Оці окупанти, німецькі фашисти, як ми їх називаємо. А другого мого діда, це батька мого батька, розстріляли НКВДісти. У нас від самого початку виховували батьки, що сталінізм і фашизм
ми завжди ставили між тим знак рівняння. Ми на люди це не виносили. В родинному колі це говорилося. Коли я йшов до демократів, я не пам'ятаю такого випадку, щоб хтось говорив російською мовою. І з огляду хоча б на мовний такий от аспект, я зрозуміло переважно йшов і спілкувався демократами на мікрофон, тому що вони говорили українською, мені не доводилося їх перекладати як тих комуністів з російської на українську, а потім ще накладку робити, переклад такий от начитувати. Ця обставина. Друга, комуністи завжди були не ініціативні. От відчуття було таке, що вони якось гальмували. У чому проявлявся гальм? Вони, напевно, десь боялися щось сказати зайве. Або таке, що не узгоджене з кимось. У той час, коли я йшов до членів Народної Ради, тобто до демократів, то кожен говорив те, що бажав за потрібне. Йому не треба було йти до свого начальства і казати, слухайте, я хочу сказати те-та, те-та й те-та. Тобто вони, люди, були от внутрішньо свобідні. У них було відчуття розкутості. А головне, ну, я відчував, що вони впевнені у правоті того, що вони говорять. Це 19 число. Я прокидаюся, у мене голова ось така, вона квадратна, болить усе. Відкриваються двері. Я чітко це пам'ятаю, і своя каже, хлопці, піднімайтеся, в Москві переворот, ГКЧП. Мені так це запам'ятався момент, і я кажу, Толя, яке там ГКЧП? А він каже, Сергію, піднімайся, це серйозно. І ми миттєво вімкнули телевізор, а там зрозуміло «Лебедіне озеро», Чайковський, інша класика. Аж поки почали показувати всіх тих учасників того самого ГКЧП, оті трясучі руки там у того віцепрезидента Янаєва. І ми зрозуміли, що це правда. 24 серпня це сталося. Сиділи за столом, як зазвичай сестра, вона там, ну, тим паче, там треба розуміти, це Південна Україна, це ж болгарське поселення, це ж усього там їжа, вона наставлялася, гостинність. І до нас приходили сусіди, ну, сусіди моєї сестри. Ми сиділи за столом. Ну, знову ж говорили про ГКЧП і все таке інше. І в цей момент, ну, перше, по українському телебаченню диктор сказав, що Україна, значить, виносить питання щодо проголошення незалежності України. Ми давай дивитися сесію Верховної Ради. І, ну, я не знаю, де більше було напруги, чи в сесійній залі, чи в нас в кімнаті. То був момент. Знаєте, я скажу одразу, в моєму житті от було два таких моменти, які я не можу говорити спокійно. Це момент народження моєї дитини. Я на той момент палив дуже багато, і коли мені із пологового будинку подзвонили і сказали, що в мене народилася доня, я вийшов на балкон. Було дуже спекотно, і я накинув пальто, мене так от трусило. Я багато палив у той момент, стоячи, думаючи, що я став батьком. І момент, коли у залі було прийнято рішення про незалежність. Ми тоді дуже кричали. Я пам'ятаю, колись Київська «Динамо» грала і якийсь відповідальний був матч. І коли наші забили гол, і в один момент
весь Київ тоді закричав. А я не знаю, чи все те містечко Сарата кричало, але весь наш під'їзд у той момент кричав. Всі кричали «Ура!». Це було свято. Щоразу, коли 24 серпня відбувається цей момент, і ми згадуємо, ну, от День Незалежності святкуємо, і ми згадуємо, як ми були в Сараті, і як ми кричали «Ура!». Потім, як ми дорослішимо, ми починаємо розуміти, що ми не йдемо своїм шляхом. Ми торуємо той путь, який прокладали до нас наші батьки. Це коли були ми молодими, нам здавалося, що починаємо своє життя із чистого аркушу. От тільки коли дописуєш той аркуш, то бачиш не сам аркуш, а ту книжку, в якому кожне покоління сторінки заповняло. Бо незалежність – це найбільший наш здобуток. Я пам'ятаю, як під час перших виборів президента. Батько був у мене вже сліпий. І до нас, ну це батьки розказували, прийшла жіночка із комісії, це що в селі. І вона спитала Івана Денисовича, а ви за кого будете голосувати? За Кравчука чи за Чорновола? А батько сказав, за Чорновола. І з тією скринькою, як до людини, він вже пенсійного віку був і сліпий, через катаракт у нього було, через цукровий діабет, не прийшли, щоб він мав згоду скористатися виборчим правом. І під вечір батько підняв маму, каже, мати, ходімо до виборчої дільниці, де відбувалось голосування, а це в школі. Там треба певну відстань пройти, як розказувала мама. Вони йшли крок-крок, щоб батько ніде не спотикнувся, бо вона розуміла, що вона не спроможеться його підняти в разі, якщо він впаде. Вони дуже повільно йшли. Дуже повільно йшли. Але вони дісталися цієї виборчої дільниці. Батько сказав, що він прийшов голосувати, і він проголосував, як вважав за потрібне. Знаєте, мені видається, що ми так само йдемо повільно до розуміння незалежності нашої європейськості, як колись йшов незрячий мій батько. Але він бачив більше, ніж видавалося. Я згадую ці часи, коли 14-15 роки, ви ж пам'ятаєте, війна на сході України, і коли ми з Авшани, я пам'ятаю, вивозили ці візки, один додому, а інший нашим хлопцям на фронті. Я пам'ятаю, як поруч з нашим візочком старенька жіночка і чоловік, пенсіонери, вони такі вже літні люди. І вони поклали кілька там так невеличкі торбинки того. Я коли на Майдані бачив, як одна пенсіонерка там у будинку профспілок на Майдану приносили на допомогу хто грошима, хто харчем, а вона принесла баночку невеличку варення, не повну баночку. Вона вже її трохи над'їла. У неї більше нічого не було. Але вона принесла. У неї душа не розміром баночку. У неї світогляд, який йде за горизонт. Тобто батько мені завжди казав, що не думай, що всі, хто навколо тебе, буде думати, робити, як ти. Головне, щоб ти знав, що треба робити і як це треба робити. Річ у тому, що під час цього Майдану, який відбувся, палили шини під нашим будинком, під нашими вікнами. Ми б мали бути незадоволеними цим, але ми весь час були на боці Майдану, ми всіляко підтримували Майдан. Але коли була стрілянина, а в нас вікна виходили у двір, і там же Кабмін, бо якраз я на перетині якраз садової інститутської мешкаю. І на сусідніх будинках сиділи ці ж снайпери.
І бачив, тому що щоранку, виходячи вигулювати свою собаку, я виходив і показував, що в мене руки вільні, він мені кивав і так далі. Але після тих подій, що сталося на Майдані, які торкнулися безпосередньо нас у такий спосіб, і дружина, яка не може спокійно слухати оці плевакачі, коли хоронили наших хлопців. І у мене такий зрив відбувся, бо коли починаєш хвилюватися, воно так от проявляється. А це якраз по тому, як сталося після Майдану.